Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про житло для внутрішньопереміщених осіб у Дніпрі та проблеми інтеграції родин на нових місцях. В гостях нашої студії – співзасновник благодійного фонду відновлення України Максим Масленніков, співзасновниця благодійного фонду «Розгі» Дана Заїкіна та координаторка проєктів благодійного фонду відновлення України Ірина Юрчишина. Вітаю вас. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, які варіанти житла, прихистку для переселенців саме існують в Дніпрі? Наразі в Дніпрі у нас є прихистки, які прихищають безкоштовно людей. В спілці нашій десь їх 18, цих прихистків. Умови дуже різні, але здебільшого це окремі кімнати для родин або загальні кімнати для великі з двоповерховими ліжками, але таких місць мало зараз. Більше такі більш комфортні умови порівняно з повномасштабним вторгненням початком. Отак от більше мало. Так, пані Дано, додайте, будь ласка. Що у вас, що ви пропонуєте? Ви розміщаєте, ми знаємо, також і дітей так, окремо? Ми розташовуємо людей у нашому прихистку. Наразі наш прихисток є на основі постійного житла. У нас є прихисток для усіх людей, на базі якого розташований дитячий центр. У цьому прихистку проживає наразі 42 людини на постійній основі. Та також є дом престарілих, де мешкають дідусі та бабусі, які старше, ніж 63 роки, і більшість з них – це інваліди. У когось нема ноги, у кого нема ока, тобто є лежачі. Це дуже тяжка праця з маломобільними людьми, тому я би більше давала акцент на цих саме людей. Тому що по місту Дніпру дуже мало таких безкоштовних місць для таких людей. Та я вважаю, що це глобальна потреба міста. Звісно. Тому що дзвінки від таких людей в мене щодня около 40 чи 50. Вони дуже просять, щоб ми їх розлаштували у нас, але в нас нема місць, зовсім нема. Люди, які потрапили до нас, вони вже не їдуть далі, куди їм їхати. Одинокі люди, та ось. Тому я вважаю це дуже складно. Так, і потрібно акцентувати на цьому увагу, що шелтери дуже мають бути увагу, дійсно всіх маломобільних та незахищених зовсім людей. Так. Ситуація, що склалась на Херсонщині, чи готові шелтери ваші розміщати цих людей, яких забирають туди, евакуйовують сюди? Для Херсонщини ми готові. Учора увесь день ми займалися цим питанням, облаштуванням та комфортабельними умовами для прийому цих людей. Буде десь близько 200 місць, може трохи менше. Навіть, звичайно, Дніпро не дуже було готове до того, що підірвуть когось КГС. Але від себе ми зробили все можливе, і прихистки міста дуже швидко зорієнтувалися, додали там додаткові ліжка, поставили у себе в приміщеннях і таким чином розширили трохи кількість місць, яка в них є в об'ємі. То та Дніпро готовий, в принципі, ми можемо, ми будемо старатися допомагати всім, чим ми зможемо, все, що буде в наших силах. Звичайно, люди можуть розраховувати, херсонці можуть розраховувати на нас. Чи є вже ті, хто прибув з Херсонщини до вас? Наразі ось зараз вже починають прибувати, тобто ми чекаємо там за 2 години вже перші автівки, які їдуть, бо їх в ніч не пустили. Бо комендантська година, вони були вимушені чекати десь біля 100 людей у Києві, і десь розташували на ніч. І зараз ми будемо приймати десь біля 100 людей вже, і вже наш караван поїхав на евакуацію, ще когось привезуть, тобто наплив почнеться десь від сьогодні, і найближчі дні буде гаряче. Звісно. Що ваші волонтери брали з собою для того, щоб евакуйовувати звідти? Яку допомогу? Та все. Розумієте, тобто, все. Брали ковдри, брали їжу, брали воду, брали навіть надувні матраси, брали
сухпаї, які зазвичай виробляють для військових, бо вони не потребують розігріву або приготування, тобто він одразу готовий для споживання. І та все, буквально все, бо там ну змило, там нічого нема, навіть документів. Так, на жаль. От щодо документів, можливо, якусь юридичну, психологічну допомогу надаєте? На яких умовах взагалі прихищаєте, на який термін? Можу я відповісти? Так, давай. В нас дуже багато партнерів, які надають психологічну допомогу. Вони постійні, вони стабільні, вони навіть всесвітньо відомі. Це як лікарі без кордонів та все таке. Їх дуже багато, на щастя. Тобто вони є. Юридична підтримка також є, бо вже сформувалися команди, які здобули гранти і надають системну юридичну підтримку, тобто людям допоможуть з цим. Як ми прихищаємо? Ну, на короткостроковий термін ми прихищаємо взагалі без якихось умов. На довгостроковий термін ми прихищаємо вже з умовами, бо люди мають асимілюватися, вони мають щось робити з психічним станом, вони мають якось облаштовувати своє життя, тобто ми даємо якийсь термін трохи прийти до ладу і підштовхуємо до тієї асиміляції та якихось подальших кроків, відновлювати документи, навчатися, працювати. Тобто ми намагаємось зробити так, щоб в нас тут у Дніпрі не зробилося гетто. Розумієте? Звісно. Ну, за час повномасштабного вторгнення вже кожен з вас бачив тисячі доль переселенців. Кожен зі своїми проблемами, емоційним певним станом. З якими проблемами найважче, найчастіше звертаються до вас переселенці, що ви бачите? За счет того, що кожного дня, коли ми були транзитним шелтером, я бачила за день 250-300 людей, і це було дуже складно чути кожного з їх історій. Коли вони приїжджали до Дніпра, це перша проблема – це документи. Хто їх втратив, у кого згоріли, у кого ще. Но документи в нашому місті можна оформити швидко, зручно та доступно, якщо знати адреси та куди їхати. Глобальна проблема людей, які не осідають у шелтерах, а роблять свою життя новою, життя новим, та переїжджають до квартир, будівель і так далі. Вони можуть отримати гроші від ВПО та забезпечувати себе житлом, знайти роботу. Їм дуже важко, щоб прохарчуватися. Якщо є діти, це памперси і так далі, це взагалі дуже трудно. І з грудня місяця у нашому місті дуже багато гуманітарних штабів позачинялися. Так. І тому зараз дзвінки, чи є гуманітарка, де її взяти. Цим людям нічого не можна сказати, тому що я їх дуже гарно розумію. Купити їжу зараз з нинішніми цінами – це дуже важко, усім важко. А їм так точно, тому що їм треба платити за оренду, треба платити там, і вони не у своєму місці. Це сама глобальна проблема, яку я бачу. Це ну, оренда житла, тобто треба соціальне житло та харчування. Гуманітарна допомога, щоб поверталося до Дніпра. Наразі зараз я вважаю це великою проблемою чи питанням. Дякую. Якщо казати про історії, то я вам хочу сказати, що найважче це коли люди приїжджають і в них істерика. Бо були сім'ї, коли в нас перебувала жінка з донькою, і вони виїжджали з Маріуполя. І на блокпості вони їхали в чотирьох. Вона їхала із чоловіком, донькою та сином. Чоловіка і сина розстріляли на блокпості в них на очах. І коли вони приїхали, це була, ну розумієте, це чорна діра. Так. Емоційна. І відновлювати таких людей, це і таких історій, вони не поодинокі. Тобто таких історій купа. І ми цього наслухалися, набачилися. І Маріуполь, і ось все, що неподалік з того напрямку люди їхали найважче, я б сказав. Пані Ірино, як у вас на досвіді це було? Я
було багато історій. Вони, якщо чесно, не дуже приємні для того, щоб згадувати. Це був дуже такий сенситивний досвід, я б так це назвала. Було багато таких історій, дуже схожих на те, що розповідають колеги. Найбільшою проблемою, як на мене, ну це одна з проблем, це жінки, які лишилися з дітьми, і в них поруч немає чоловіка, який міг би їх підтримати, бо, ну, або взагалі просто партнера, когось з родини, хто міг би підтримати, допомогти доглядати за дитиною і в той же час мати можливість якось адаптуватися, знайти собі роботу, розпочати якось соціалізуватися в місті новому. Багато жінок, які залишилися з дітьми, в них немає поряд родичів, в них немає поряд чоловіка з різних причин. Він міг поїхати на фронт, він міг загинути, його могли розстріляти, він міг лишитися на окупованій території. От. І їм дуже складно дійсно знаходити місце для проживання постійного, ну, хоча б більш-менш довгострокового. Їм дуже складно знаходити можливості доглядати за дитиною і лишати, до прикладу, десь у школі, бо школи закриті, дитячі садочки теж не працюють державні. Відповідно, жінки з цим зараз стикаються, і це дуже складно. Людина не може адаптуватися так швидко. І окрім того, знаходячись десь у прихистку тимчасовому або довгостроковому, це не має значення великого, немає ніяких гарантій, що через там півроку, через два місяці орендодавець або просто там меценат, який надав це приміщення, благодійні організації або громадські організації, не подзвонить керівнику і не скаже: ви знаєте, ми вирішили там продавати це приміщення, або ми вирішили здавати це приміщення в оренду, і або оренда, або вам треба звільнити його. Відповідно, ну, для таких людей, для такої категорії соціально уразливих людей, було б дуже гарно, якби в нас якось розвивалася тема з соціальним житлом. Хоча б на певний період. Я можу доповнити, бо ми якраз ми і розвиваємо цю тему. Тобто, наразі ми створили програму, в якій ми орендуємо через фонд держмайна будівлі, відновлюємо, і це принципово, щоб не треба було дуже багато вкладати у нову будівлі і все таке. Ми відновлюємо це житло, ми беремо його на 5 років і надаємо гарантоване житло для цих людей, щоб вони могли розуміти, що вони можуть починати з будь-якої роботи. Будь-якої. Навіть якщо це каса ОТБ або щось не дуже там з великою зарплатнею, і воно, і це житло надасть їм можливість за ці 5 років перейти до більш високооплачуваної роботи, якось підрости або знайти себе десь в іншому місці. І наразі ми вирішуємо ту проблему, яку не вирішує. Тобто, що в нас є? В нас є за законом обов'язкове соціальне житло, яке має бути, купа квадратних метрів, яке має бути, але його фактично нема. І от ми, розуміючи цю історію, що шелтери закриваються, ми взяли на себе цей труд місію, створювати це житло. Тобто наразі це наша головна програма на сьогоднішній день. Дякую. Перед ефіром ми почули від вас, і до цього ми чули не раз від волонтерів, що існує певна проблема, коли місцеве населення та внутрішні переміщені особи не знаходять порозуміння. Чи стикалися ви? Стикалися неодноразово, навіть в нас був гуманітарний штаб свій, пункт видачі, і неодноразово до нас приходили просто місцеві люди, які також лишилися без доходів, бо економіка рухнула на 50%, і вони лишилися роботи, вони лишилися доходів, вони також приходили по поміч, і вони не могли її отримати, на жаль. Бо, наприклад, в нас був день, коли, ну, тобто, то умови донаторів, вони сказали, це гуманітарна допомога для людей з пропискою з Луганського регіону. Тільки. Угу. Це строга
Зазначено, так? Так, строго зазначено. І ми видаємо на Луганщину, ми працюємо по цей день для Луганщини. Приходять місцеві і влаштовують скандал. І я їх розумію, бо вони кажуть, так, нам то теж потрібно, нам теж треба їсти, в нас нічого, нічого нема. Чому ці люди приїхали, це наше місто, чому в них є, в нас нема. І вони бачать, що підтримки наразі багато. Для ВПО, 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 але тут є непорозуміння з іншої сторони, що ВПО не може так легко асимілюватися, бо це дуже великий культурний розрив, розумієте, дуже великий. Люди приїжджають з малих містечок, навіть сел. Цих містечок, сел немає. То, що їх оточувало там, це куми, друзі, знайомі, так, якісь зв'язки, цього немає. Велике місто, зовсім інша культура, зовсім інший професіональний рівень. Тобто вони тут як на Марсі, розумієте? Так, і так. Місцеві люди, вони не розуміють, що десь влаштуватися їм набагато легше за бажанням, ніж ВПО. Бо ці перепони, вони виглядають як не дуже суттєві, але це дуже психологічний великий тиск на людей, який просто тормозить, розумієте, гальмує, не дає. І оце непорозуміння між місцевим населенням і людьми, які вимушені були приїхати, воно створює цей прес. Бо люди кажуть, чому нам нічого немає, а їм стільки всього. Ми намагаємось робити все, що ми робимо, якось розділяти, навіть ці довгострокові шелтери ми даємо кімнати місцевим. Тобто є дім матері та дитини, навіть відтуди ми взяли одну дівчину з дітьми. Тобто ми намагаємося міксувати якось це. Вирівнювати ситуацію, так. Так, так. Може, є що додати? Тут ні. Це дуже важливо насправді, щоб люди старалися якось спілкуватися із ВПО, трохи легше ставилося, тому що це справді психологічно дуже важко, це найбільша проблема. Живучи просто, ти живеш в своєму місті, в умовах війни, це вже для тебе велике навантаження на психіку. А тут уявіть, що людина живе в умовах війни, втратила все. Втратила ще, не дай Боже, когось зі своїх рідних, це дуже складно. Відповідно, хочеться просто, щоб люди між собою якось більше спілкувалися і таким чином допомагали ВПО соціалізуватися. Так, навпаки, гуртуватись та об'єднуватись, бо так тільки ми можемо дійти до перемоги, об'єднавши всі зусилля. Хочеться дізнатись коротенько про ваші подальші плани, перспективи, можливо, чимось хочете ще заінтригувати, щось зробити таке, що ми ще не знали. Та в нас багато планів, дуже багато планів. Наразі в нас створена нова спілка, називається «Мріяти». Вона наразі дуже сфокусована на дітей, бо нам треба їх спасати, бо вони в цих шелтерах, в прихистках, вони дуріють, бо це чотири стіни і нічого. І це чуже місто, чужі люди, це для них це підвищена. Підвищений тиск, так. І змоги, якийсь спорт, якісь розваги, якісь навчання у ВПО немає, бо вони, ну розумієте, ми вже про це казали. Тобто по цьому напрямку у нас Дана дуже, дуже потужна, вона може набагато більше розказати. Всі зусилля, як об'єднати минуле питання та це, ми спрямовані не тільки для дітей ВПО, ми спрямовані на усіх дітей. Тобто у нас нема яких розрізнянь, у нас нема місцевих, нема ВПО. Таким чином батьки починають спілкуватися, дітки починають спілкуватися, і ми робимо об'єднання цих двох груп. Це якщо повертатися к минулому питанню. Спілка «Мріяти» направлена на, от, як сказав Максим, на розвиток та на культурний отдих, відпочинок. Так, дітлахів. 1 червня ми зробили наше перше свято на Воронцовському пляжі, нині Парк Сагайдак. Діти у захваті,
І тому це придало нам дуже багато сил для того, щоб зробити нові, нові круті якісь свята. У цю суботу вже ми будемо робити ще нове свято, хоч пройшла тільки одна неділя. Так. Анонсуйте, будь ласка, де і для кого? На проспекті Богдана Хмельницького для усіх дітей, як і ВПО, так і місцевих. Буде безкоштовно. Безкоштовно, все безкоштовно. Буде піцадей, буде аніматори, бубалькове шоу. Тобто дуже багато розваг і чекаємо на усіх дітей. Дуже вам дякую, бажаємо успіхів. Дякуємо за те, що вкладаєте всі свої зусилля в підтримку внутрішньопереміщених осіб і в нашу перемогу. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про житло для внутрішньопереміщених осіб у Дніпрі та проблеми інтеграції родин на нових місцях. Гостями нашої студії були співзасновник благодійного фонду відновлення України Максим Маслініков, співзасновниця громадської організації «Розгід» Дана Заїкіна та координаторка проєктів благодійного фонду відновлення України Ірина Юрчишина. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».